Юний харків'янин Тимур Золотар завоював повний комплект медалей на юнацькому чемпіонаті світу з бразильських шашок, який проходив у турецькому Ізмірі. Тимур був наймолодшим у своїй категорії, спромігся стати чемпіоном світу. Восьмирічний харків'янин Тимур Золотар – єдиний, хто представляв Харків на юнацькому чемпіонаті світу з шашок 64 за правилами бразильських шашок. Світова першість проходила вперше за бразильською версією. В трьох видах програми категорії «Юні надії» вихованець Харківської дитячо-юнацької спортивної школи номер 4 здобув три медалі – золото, срібло та бронзу. Спочатку була класика, найдовший вид програми. Там він зайняв друге місце, боровся з китайцями і з поляками. Причому там присутствували діти, які вже показували хороші результати на чемпіонатах світу і Європи. Вот, потом было третье место в быстрой программе и заключительная программа, которая, ну, я бы сказала, что это наш успех, потому что Тимур обычно в молниеносной игре очень переживает, потому что нужно успеть и посчитать, и переключить часы, чтобы флаг не упал. Я вам скажу, это огромный успех, он молодец, он умничка, он просто победил всех и занял первое место. Тимур Золотар здобув медалі в боротьбі із суперниками з Китаю, Росії, Туреччини та Польщі. В категорії юнаків до 11 років Тимур був наймолодшим. У 8 років юний харків'янин має перший дорослий спортивний розряд. На його рахунку – нагороди на чемпіонатах світу та Європи, чисельні перемоги в українських турнірах. Все це завдяки щоденним наполегливим тренуванням. З тренером я займаюся 4-3-2 часа. А еще дома я занимаюсь час 20-50 комбинаций в день. Мои соперники были поляки и китайцы. Мне запомнилась партия с китайцем, потому что в классике я с ним сыграл ничью, а в блице я у него выиграл. Мне понравилось, когда я занял первое место, что мне дали кубок, и я занял и играл гимн Украины. Наступним стартом Тимура стане чемпіонат Європи з міжнародних шашок, який відбудеться у серпні в литовському Вільнюсі.